11 червня на сайті місцевих петицій тернополянка Ірина Яремчук зареєструвала прохання дозволити партнерські пологи в місті в умовах карантину. Народження дитини в присутності батька, пояснила жінка, не лише психологічна підтримка для матері, але й підмога для медичного персоналу. Буквально за кілька днів петиція набрала потрібну кількість голосів. Розглянули її сьогодні на засіданні міського штабу з протидії коронавірусу. Враховуючи ту ситуацію, ми теж не практикуємо практику партнерських пологів. Але я думаю, є особливі випадки. У нас недавно був один такий випадок, коли іноземка, яка не володіла зовсім мовою, то в такому разі дозволити в особливих випадках консилярне рішення для проведення партнерських пологів. Дозвіл такий, в принципі, надано сьогодні, а далі вже лікарі будуть по кожному факту приймати рішення там, де це буде рекомендовано за консиліумом лікарів. Так? Тому що є різні випадки. Є випадки, коли будь-якому, враховуючи там певні обставини, дружина потребує підтримки чоловіка і це допоможе там успішному проведенню родів. Буває там проблеми там знання мови чи якісь там психологічні питання і так далі. Нагадаємо, 17 червня в Міністерстві охорони здоров'я України дозволили жінкам партнерську підтримку під час пологів. Однак остаточне рішення залишили за місцевою владою.